В обласному палаці культури розпочалася щорічна ялинка міського голови. Що чекало на дітей з усього міста – дивіться далі у сюжеті. Цьогорічне святкування мало інклюзивне направлення, тому палац підготували до прийому гостей. На початку цього року в будинку творчості учнів побудували пандус та обладнали спеціалізований підйомник. Завдяки цьому новорічну виставу змогли побачити діти з інвалідністю. У нас починаються новорічні свята. Ми проводимо, міська рада проводить два дитячих таких ранка. Це ми проводимо сьогодні перший, починаємо, і завтра буде теж для дітей таке новорічне свято, де їм будуть показана вистава і будуть вручені подарунки від нашої міської ради і від Олександра, від нашого міського голови Олександра Сенкевича. Привітати дітей приїхав і перший заступник міського голови. Я хочу всім побажати дітям, щоб ви знайшли те, що ви побажали, а батькам, щоб ми змогли це реалізувати. Всього самого доброго, здоров'я, натхнення, гарного настрою і сьогоднішньої гарної вистави. Дякую вам, з Новим роком! Окрім подарунків, на гостей свята чекали тематичні фотозони та новорічна ялинка. Не перший раз тут, от другий рік підряд тут дають сладкий подарок і дуже класне представлення. Ребенку дуже подобається і ми довольні посещати такі мероприятия. Гості зайняли усі 500 місць концертної зали. Виставу, яка складалась з танцювальних та драматичних номерів, для них організував педагогічний колектив обласного палацу культури. Ялинка міського голови триватиме 2 дні. Олександр Гаврилов, Олег Хусаїнов, МСН.